Морський марш протесту розгорнувся на французькому бульварі перед приїздом президента. Мітингувальники хочуть звернути увагу на роботу Мінінфраструктури, морської адміністрації та інших інституцій, причетних до видання документів морякам. Стверджують, що потерпають від корупції. Детальніше про все розповість наш кореспондент Айсель Момінова. Від площі 10 квітня до французького бульвару маршем пройшли одеські моряки. Учасники мітингу просять спростити систему оформлення морських документів та прибрати посередників, які вимагають гроші. А також внести зміни до законодавства, які б дозволили підтверджувати дипломи без складання іспитів. Кажуть, вже зверталися з відкритим листом до влади, аби завадити колапсу сфери. Але, на жаль, поки змін не відбулося. Моряки будуть винуждені покинути Україну, і вони не в состоянні зробити морські документи. Как из финансовой точки зрения, так и с моральной, так как со всех сторон ущемления, со всех сторон поднимаются цены в десятки раз, в 2018 году 1500, в 2020 году 8000 долларов. Кажуть, нині державі треба визначити кваліфікаційні вимоги до керівництва морської адміністрації та структурних підрозділів. А ще просять покращити систему дипломування моряків. Люди здають себе в учебних заведеннях, після цього також йдуть в інспекцію, де в інспекції опять же здають екзамени, а вже інспекція починається момент того, що ви не знаєте, вам потрібно заплатити. Не заплатите, ребята, приходіть в следующий раз, і так це безконечно, розумієте, от система така. Високий рівень корупції, стверджують мітингувальники, вимушує виїжджати за кордон. Якщо найближчим часом ситуація не зміниться, моряки потонуть в кредитах і не зможуть прогодувати свої сім'ї. Наразі мітингувальники чекають зустрічі з президентом. Айсель Мамінова, Анастасія Крячко, Надія Бондаренко, 7 канал.